України по рифтингу станової тяги, підйому на біцепс, жиму лежачи та багатоповторному жиму. І ми все ж таки вирішили провести його цього року, зробити для людей хоч якесь невелике спортивне свято. Сьогодні спортсмени показали достойні результати, хоча небагато учасників, але були дуже сильні ребята, які готуються до змагань, незважаючи на всі обставини. Продовжують тренуватись та мотивують інших на тренування, на покращення себе. Сподіваюся, що в наступному році ми також продовжимо проводити змагання з пауерліфтингу, розвивати цей вид спорту та прилучати до нього як молодих спортсменів, так і ветеранів, яких дуже багато. Наприклад, в своїй віковій категорії рекорд України встановив спортсмен, якому 72 роки, це вікова категорія 70-74 роки. Раді вітати учасників змагань Федерації РАВ-100. Ми до останнього сумнівалися, чи вдасться нам провести ці змагання, чи ні. Але ми тут, ми в Динаміт. Наші двері завжди відкриті для вас. Усім бажаємо наснаги та перемоги. Дякую Пете за те, що він зміг організувати в таке нелегке час для нашої країни змагання. Атмосфера потрясаюча, дружественна, як ніколи. Все сплоченные, сплоченный коллектив, сплоченная страна. От себя хочу пожелать всем спортсменам, чтобы они не унывали в такие тяжелые времена. Вот. А эту победу посвящаю своему другу, которого больше нет, по имени Краш. Спасибо. Сегодня прошли соревнования, очень доволен выступлением, своим результатом. Проведение на высоком уровне, много разминочных помостов. Огромное спасибо Пете Тищенко, классная организация. В принципе, все на высоком уровне. Спасибо.